Вітаємо вас на каналі Віоліті. Наш черговий рейтинг ми присвятили монетам однієї з найбільших держав європейського континенту в ранньому новому часі. Отже, зустрічайте 10 найдорожчих монет Речі Посполитої, куплених на сайті Віоліті на загальну суму майже 132 тисячі доларів. А найдешевшою монетою нашої добірки виявився надзвичайно рідкісний різновид трояка 1588 року, викарбуваний в місті Олькуш за часів правління Сигізмунда III Вази. Срібна монета вагою трохи більше за 2 грами була куплена за 144 300 гривень. Дев'яту сходинку посів також трояк з тієї ж монетарні, що й попередній, але карбований за часів короля польського та великого князя литовського Стефана Баторія у 1584 році. Переможна 118-та ставка принесла продавцю 150 350 гривень. Наймолодша і найбільша за номіналом монета з ціною продажу у 174 445 гривень посіла 8-ме місце нашого рейтингу. Це подвійний август дор або 10 талерів 1756 року, викарбуваний з золота вагою понад 13 грамів у місті Лейпциг королем польським та курфюрстом Саксонії Августом III. Наступні 4 сходинки посіли монети, які емітувалися при правлінні Владислава IV Вази. Рідкісний торунський золотий дукат 1638 року карбування, посівши 7-ме місце, був куплений за 159 тисяч 900 гривень або 6 тисяч 600 доларів США в еквіваленті на момент продажу лоту. На 6-й сходинці опинився рідкісний номінал у половину талера 1634 року у дуже гарному стані. Монета викарбувана на монетарні міста Бидгощ зі срібла вагою у майже 14 грамів отримала 21 ставку та була продана за 222 503 гривні. П'яте місце нашого рейтингу закріпилось за дукатом 1639 року, на реверсі якого зображений герб міста Гданська, у якому його карбували. Досить рідкісна золота монета у гарному колекційному стані принесла продавцю 246 792 гривні. Четверту сходинку посів коронний талер з достатньо високим ступенем рідкості, викарбуваний на монетарні міста Краків у 1647 році. Срібна монета вагою більше 28 грамів у бездоганному стані отримала 337 ставок та була куплена за 320 тисяч 100 гривень. У трійку лідерів нашого рейтингу увійшла рання золота монета Сигізмунда III Вази – дукат, карбований у 1593 році на монетарні міста Гданськ. Лот зі стартової ціни у 60 тисяч гривень отримав 185 ставок та був проданий за 351 тисячу 501 гривню. Через 21 рік на тій же монетарні був випущений дукат, посівший другу сходинку нашого рейтингу. Дуже рідкісна золота монета у відмінному стані викликала надзвичайний інтерес серед колекціонерів, які запропонували найвищу ціну у 837 тисяч 655 гривень. А найдорожчою монетою Речі Посполитої став дуже рідкісний легкий талер Сигізмунда III Вази у неймовірно гарному стані. Монета випущена у 1621 році на коронній монетарній міста Бидгощ отримала 147 ставок та була продана за рекордні 1 мільйон 70 тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за нашими відео та колекціонуйте історію разом з Віоліті.